Перед початком засідання Ради регіонального розвитку у залі на великому моніторі транслювали відео, в якому розповідалося про те, що зробив президент України Петро Порошенко за 5 років. Під час засідання Ради регіонального розвитку це відео не транслювалося. Ми надали цей ролик експертам із громадської організації «Опора», щоб вони перевірили, чи немає відео ознак передвиборчої агітації. Аналітик «Опора» Олександр Клюжев, який зараз перебуває в Києві, прокоментував нам це відео телефоном. Виходячи з наданого відеоматеріалу, немає сумнівів у мене особисто, що там є заклик голосувати за президента, кандидата на пост президента України Петра Порошенка. Цей відеоролик напряму закликає виборців підтримати цього кандидата. Згадується неодноразово виборчий контекст з цього відео. І цей відеоролик транслюється під час Ради регіонального розвитку, що є офіційною подією, і ця подія передбачена діяльністю органів влади і передбачена в тому числі указами президента України і місцевими нормативними актами. З цієї точки зору тут є ознаки порушення закону про вибори президента України. Щодо використання кандидатами на пост президента України виробничих або службових нарад з метою агітації, що є заборонено з чинною редакцією закону про вибори президента України. На засідання Ради регіонального розвитку намагалася потрапити представниця «Опори» в Тернополі Ольга Галушка. Охорона її на захід не пропустила. Цей факт Ольга Галушка нам прокоментувала так. Спостерігачам «Опори» стало відомо, що сьогодні в приміщенні торгового центру «Подоляни» відбувалася Рада регіонального розвитку. На жаль, ми точно не знали про початок цієї зустрічі, але вже коли нам стало відомо, що це відбувається близько 11-12 години, намагались потрапити на цю зустріч для того, щоб дізнатися, про що там буде йти розмова і мета проведення такої зустрічі. На жаль, охорона нас не пропустила, оскільки відвідати цей захід можна було лише по запрошенням і наявності в списках запрошених. Тому безпосередньо ми не бачили, що там відбувається ні до початку самого заходу, ні вже під час заходу. Це засідання Ради регіонального розвитку організувала і провела Тернопільська обласна державна адміністрація. Нам це підтвердила прес-секретар облдержадміністрації Ірина Кошель. Відео, за її словами, демонстрували працівники адміністрації.